вітаю всіх вас на своєму каналі «Бджільництво в шестирамочних вуликах». Задали таке запитання. Скільки ж можна шестирамочника в Канаді взяти? Медом, пакетами, відводками, матками. Ну, що можливо заробити, люди, одразу, іще не державши бджіл, хочуть знати, скільки вони зароблять на цих бджолах. Ну, мені не тяжко розповісти, але скажу, от, по прикладу, от, першого навіть вулика, не буду далі ходити. Бджілки, бачите, всі сидять на вулиці, жарко в нас, та й летіти їм нікуди цілий день отак. Але не будемо відволікатися від запитання. Скажу так, от беремо цей вулик, перший, да? І вони всі однакові. Вони зимували, це вже відводок тут стоїть, а це зимували. От візьмемо перший вулик, та й другий такий, третій такий, однакові. Вийшли вони в мене з зими. Догнав я їх на трьох корпусах 230-х і одному корпусі на 145-ту. Він стояв унизу, як сказали підписники, я так і зробив, але нічого в цьому не знайшов корисного. Воно таке пусте. Нічого вони не піднімають і нічого вони не забивають, тому що я зразу скажу, у нас дуже тяжко з пилком. От зараз я вже, хоч дивіться, липень місяць, 12 липня, там оцих біленьких цвіточків, вони в день по ним шаряться, їх дуже багатенько. Що вони там намагаються взяти нектару, але я думаю, що то так. Тільки, аби вулику не сидіти, тому що приходу ніякого нема. А запилок, так, якщо стати біля вулика, то за хвилину, якщо зайде дві бджілки з пилком, і то десь чуть-чуть на тих ніжках, це за щастя. Надо класти пирогові млинці, надо їхати в магазин, вже домовимося, поїду, візьму і буду класти. Але далі по темі. Вийшли вони, я сказав, 230-ті. З весни я доганяю три корпуса, магазин, намагаюся. Деякі я відпустив дуже рано, і залишилось мені тільки один корпус з бджолою, ну і, звісно, з розплодом. Там на трьох, на чотирьох рамках ще був розпліт, а то я відпустив дуже рано, просили пакети, я відпустив. І остальні я чуть-чуть притримав, тому що був тяжкий розвиток, весна була дуже холодна, і розвиток йшов дуже повільно. Але, догнавши до трьох корпусів, я бачу, що мені теж буде достатньо бджіл. І коли вже покупці приїжджали за іншими пакетами, я їм відкривав, кажу, з любого трьох корпусів, яку, що на вас дивиться, те й беріть. Я відпускав по 4 рамки повних розплоду. Ну і був там трошки медок, пирга була, звісно. Але вони хотіли, щоб я їм 4 рамки, я їм 4 рамки відпускав. Але тут відпускається 2 рамки з розплодом, одна кормова і одна суш пуста з бджілою. Це оце їхній стандарт. Я відпускав по 4 рамки, намагаючись, як я і в Україні, коли возив пакет,
намагався людям привозити гарні пакети, щоб вони могли стартанути. І я розумію, як воно. Все, я з цих вуликів маю так. Один пакет, один магазин з медом. Я відкачав уже на 145, вийшло 9 кілограмів. І що в мене виходить? Я їх, у мене залишалось 2 230 і 145. Я його відкачував тільки зараз, а наверх іще поставив один магазин з 145, де ділиться він на дві частини, щоб було два нуклеуса. От рахуйте. Я собі тут залишив цей корпус, інший корпус 230, я потім зробив відводок, там повний корпус, що тут, що там залишилося. І зробив, коротше, пакет продав, два відводка гарні вийшли, по 6 рам з розплодом, і на 145-ту два нуклеуса виходить, два відводка. Я з них завжди, матки тільки облетяться, я їх окремо сажаю, і виходить теж в зиму, виходить, молоді сімейки. От і рахуйте, пакет. Дві сім'ї собі на 6 рамок виходять. Це не можна сказати, що це відводок. 6 рам там бджоли, і зараз ви бачите, скільки сидить бджоли. Це тільки молода матка почала сіяти. Ну, не з часу, неділю, тиждень назад. І ще її бджіл немає, це все, тої матки. І рахуйте, практично 3 пакета. Іще 2 відводка і 145-та з митком. Це дуже гарно. Якщо б я купляв такий пакет, він виходить $270. Можна порахувати 3 пакета по 270 і 2 відводка іще в добавок. І 9 кілограмів меду, це я відпускаю по $20. За літр. Ну, от рахуйте самі, скільки можна взяти. А якщо на чистий мед будете працювати, нема меду, нема. Я от відводки зробив, і зараз в мене є медова сита, там перемиваю забрус і відпускаю. Їм даю. Ну, вони підбирають його дуже швидко, тому що молода бджола росте, а пилку немає. Це треба прошлогодній. Настає час, що не було пилку, і розвиток зупиняється. Ви самі зрозуміли і розумієте, що таке розвиток. Ну, і добавлю сюди по тим відео попередньому за маточники. Всі маточники, там 30 штук чи 24, ну, закладали більше їх, 30, і дам вам відповідь, яка відповідь по цим маточникам. А відповідь сама проста. Вся причина в природі. Вся причина в природі. А знаєте чому? Тому що нема пилку. А я це, ну, не додумався. Хоча були там рамки з пергою, але коли свіжої пильці немає, це дуже тяжко. А положить пергові млинці я не положив. Жидку підкормку ми давали, медову ситу,
Але це до жопи бантик. Всі матки загинули, не вилупившись, із-за того, що нема там молочка. Вони на підсосі ото дорозвивалися. Любу я можу відкрити, показати. Не грама. Це для мене повністю шок, що нема молочка в мисочках. Це шок. Я відійшов від своїх принципів, я сказав, кажу і буду казати. Я б ці 30 маточників заложив би у 6 сімей зверху, отак у магазини, положив би решітку, через 3 дні поставив туди прививку. І як завжди у мене вони виходять, тому що 5 – це не 30. І виходять вони дуже гарні. І ось вам результат по цим маткам. Результат оцих маток, що я викармлюю, дуже гарний, тому що вони взиму йдуть сильні, матки дієспособні, так скажемо, що сіють і ранньої весною до пізньої осені і стартують дуже рано. А тут я зразу грішив, що це все-таки, думаю, може із-за того, що карніола матка, карніка, може погано тяне, подумав, що теж не кожна сім'я може багато тягнути. А потім дійшов до того висновку, що ні, це для них забагато. В країні, в Україні, в іншій країні, де пилку вдосталь, можна і 60 штук ставити на прививку, і на викормку, і на все. А тут не виходить. Я вибачаюсь, вчиться на моїх помилках, хто в Канаді, де мало пилку, у нас зовсім дощ, день через день, жах. Сьогодні ось політали трошки, а на завтра знову дощ заходить. Я можу вам навіть показати. Зночі передають дощ. Так що дав вам відповідь на ті маточники, що маточники не вийшли тільки по той причині, що не було в них корму. Все. Це питання закрили. Більше цього я робити не буду. Які у вас запитання цікавлять, задавайте. Буду давати відповіді на всі запитання. Але я в тому відео просив, що напишіть мені, якщо ви все время сидите на дивані і пишете різну фігню на мене, то я таблетки не ті, пігулки не ті п'ю, то іще якусь гадость пишете. А чого ж ви мені не зробили, не написали, яка ж причина, що не вивелися матки? Все-таки це не 3 матки, а 30 маток. І 30 відводків, які я зробив, тепер будуть чекати наступну партію. А ви знаєте, що саме дороге в житті, та й в нас у бджільництві, це час. Так що могли би підсказати, якщо б знали. Все, більше на цю тему я повертатися не буду. Отак, я намагаюся відповісти людині, що можна заробити з шестирамничка в Канаді. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Слава Україні! До побачення!